Сьогодні у Миколаївській облдержадміністрації відбулось представлення нового очільника області. За результатами конкурсу перемогу з великим відривом від конкурентів отримав Олексій Савченко. Тож, якими будуть перші кроки нового губернатора на посаді, знають наші журналісти. Олексій Савченко став першим головою облдержадміністрації, який свою посаду вибрав під час конкурсу. Крім того, він ще й не місцевий, тому увага до нього буде набагато більшою, ніж до його попередників. Перший заступник голови адміністрації президента України Віталій Ковальчук зачитав указ президента України та вручив новому очільнику Миколаївщини посвідчення. Зрозуміло, що області необхідний очільник, людина, яка буде відповідально відноситись до всіх тих проблем і процесів, які відбуваються на її території. Безумовно, зрозуміло, що відповідальна особа буде дослухатися все-таки до думки громади, яка дуже велика і відповідальна в Україні, і до думки своїх підлеглих, і до думки органів місцевого самоврядування. Але саме головне, що ми очікуємо від Олексія Юрійовича Савченка? Ми очікуємо конкретних результатів. Новопризначений губернатор тільки починає знайомитись з областю. Вже визначив перші кроки на посади голови облдержадміністрації. Проте виявився небагатослівним. Ми знаємо з вами, що дуже багато проблем сьогодні існує в регіоні. Тому я хочу сказати, що я налаштований на перше – це боротьба і подолання з корупцією. Це питання найголовне сьогодні. І я без винятку усіх прошу приєднатися до цього. Це велика боротьба, яку разом ми маємо перемогти. Друге, я хочу все ж таки очолити створення руху оборони Миколаївщини, об'єднання всіх патріотів Миколаївщини. Крім того, за дорученням президента України, губернатор планує створити раду, до якої увійдуть всі громадські організації. Це, на його думку, допоможе краще і швидше вирішувати більшість існуючих проблем. Трошки про себе. Я хочу сказати, що я дуже проста людина, але так як і у вас, у мене є характер, і я вважаю, що мій характер теж, як ваш, є особливий. Тому просто, я вважаю, не буде. Ми будемо поважати один одного. І ще хочу наголосити, що громада Миколаївщини не раз доводила, що вона є нація. Тому я певно вірю, що разом з вами, разом з громадою, разом з президентом ми переможемо. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.